перейменували попри все. Прем'єр-міністри Греції та колишньої Югославської республіки Македонія підписали угоду про перейменування останньої у Північну Македонію. Сталося це на кордоні двох держав на озері Преспа. Тепер договір мають ратифікувати парламенти обох країн, а згодом у Балканській країні відбудеться референдум, який має закріпити нову назву. Щоправда, не всі підтримують домовленість. Раніше президент колишньої Югославської республіки Македонія Георгій Іванов заявив, що не підпише угоди. В Скоп'є також відбулись багатотисячні протести проти підписання договору. Аби втихомирити протестувальників, поліція використала сльозогінний газ. Суперечка між двома країнами щодо назви Балканської держави тривала 27 років. Греки наголошували, що слов'яни, які мешкають на Балканах, не мають жодного стосунку до давньогрецької культури Македонії. Натомість влада країни, яка виникла в 90-х роках, активно використовувала надбання македонської культури. Зокрема, ставила пам'ятники полководцеві Олександру Македонському та його братові царю Філіпу II. Саме конфлікт довкола назви країни не дозволяв Скоп'є подати заявку на вступ до Євросоюзу та НАТО. Тепер, після досягнення угоди, на Північну Македонію чекають в ЄС. Про це заявила єврокомісарка з закордонних справ Федеріка Могеріні, яка була присутня на підписанні домовленості. Я хочу подякувати обом сторонам, бо самі такі приклади роблять нас європейцями, здатними владнати будь-які проблеми за допомогою дипломатії. Це робить Європу мирною, єдиною, а також відкриває нові шляхи для всього Балканського регіону.